Із ЖЕКами воюють не тільки прості люди. Это ад, это скотство и это унижение. Днями вся країна дізналась про протікаючий дах Олі Полякової. Каждый год я делаю вот в этой красивой квартире ремонт. Своим эмоциональным хоум-видео співачка зробила фурор у мережі. Какие-то тряпки мы подкладываем, какие-то целлофанки мы подкладываем. Артистка ходить квартирою, яку на наших очах заливає через невідремонтований дах. Посмотрите, какие сосули. Там лежит снег, прогнившая крыша, и все это течет мне на голову. Дехто підкреслив дивовижні лінгвістичні конструкції зірки. 8 марта сьогодні не задалось ні. Роз'їдає мені стіни, покриває мені всю грибком. Не поздравляйте мене з 8-м, цим дебільним 8 марта. Хтось – артистизм. Дорогуща спальня, і от мій дорогущий потолок. Я показую вам, що з ним відбувається в даний момент. От. Все течет, и вот что эти ***ки делают с моими потолками. А дехто домашні вбрання, адже звикли її бачити ось такою. Они ***ки, просто ***ки, ***чені ***ки. І поки Ольжині шльопки шльопали мокрою підлогою затопленої квартири, уважний глядач міг розгледіти мовчазну жінку, що готувала зірці зірковий таки сніданок. Ми повинні щось робити, тому що так жити не можна. Виявляється, війну з керівником ЖЕКу Полякова веде десятиліття. Значить, обращаюсь я в ЖЕК. Там є директор у них, Презла Николай Михайлович, который 10 лет посылает меня к чертовой матери. Уже 10 лет я с ним борюсь. Я ничего не могу с этим сделать. Вона навіть власним коштом ремонт, каже, пропонувала. Чтобы сделать ремонт на этой квартире, мне нужно примерно 200 тысяч долларов. То есть я, в принципе, могу это сделать, если мне отдадут эту крышу, и я ее сделаю, но мне же никто ее не отдает, понимаете? Але все марно. Тож для бюрократів в нашій країні немає різниці, проста ти людина або справжня зірка. Всі рівні. Цьому можна радіти, але не допоможуть нікому. Все.